У інстаграмі вони популярні не менше, ніж найвідоміші українські зірки. Веду коняку. Кось-кось-кось. Я проганяю злих духів. Поезія Прозникової, 8 березневе. Блогери з народу. Завдяки чому вони зібрали по 100 тисяч підписників і чим вражають свою аудиторію? На початку 2021-го одне видання проводило опитування на тему популярних українських блогерів. І вона впевнено обійшла Настю Каменських та Євгена Клопотенка. Свій ранок уже другий рік поспіль. Я починаю зі склянки вранішньої роси, зібраної з троян в моєму саду, з двома крапельками лимонного соку. Ой, бля, случайно камера включилась? Це Катерина Барел, або як її знають в інстаграмі, Катя Бльостка. Вона родом з України, але живе в Каліфорнії і має 4 синів. Happy Valentine's Day. В її блозі ви не знайдете інформації, як за 2 дні після пологів привести себе у гарну форму, бути хорошою дружиною і все встигати з купою дітей на руках. Катя пише про те, як бути щасливою і не ідеальною. При цьому і слова в її постах теж не ідеальні. Скоро буде легше. Народила. Сіськи болять і підпирають бороду. Вагіна схожа на вирву після вибуху. Дитя постійно кричить «їсть і сире». Ти, та що спала сумарно 2 години за останню добу, запитуєш у подруги «коли буде легше?» «Скоро буде легше», багатообіцяючи відповідає вона. Все як у житті. Правдивий блог Каті вже зібрав майже 100 тисяч підписників. Причому жінка, як і попередні наші героїні, не прагнула до такої популярності. Просто так воно в мені народилось, як я кажу, з носа випало. В мене інколи складається враження, що в моїй голові сидить такий лисенький волохатий мужичок і диктує мені. А я тільки встигаю записувати. Своєрідний стиль розмови у свій час привернув чимало хейтерів. Але Катя вчасно згадала слова мами. Не вислуховую критику від людей, до яких би ти не прийшла за порадою. І тому до сьогодні продовжує розповідати свою правдиву історію в інстаграмі. Вона Люда, а родом з Голлівуда. Я, Юлічка, вирбаю, 18 років, я це змогла. Боже, я не вірю. Дайте одну хвилиночку, через 52 сторіс я вам все розповім. Такий псевдонім обрала собі киянка Людмила Луцук. Бо саме так жінку називала в дитинстві її мама. Люда – матуся у декреті і магістр соціології. А прославилась вона завдяки ось таким пародіям та коротким відео в інстаграмі, де вже має 1,5 мільйона підписників. Я проганяю злих духів, які через інстаграм прилипли до моєї дитини. Приблизно такі відео Люда почала викладати 5 років тому в інстаграмі. Спочатку жінка соромилася, і навіть чоловік забороняв їй таке знімати, щоб не зацькували знайомі. Та Люда не зупинилася. Продовжувала і далі веселити публіку, ховаючись за інстаграмною маскою. Показати своє справжнє обличчя жінка боялася, вважала себе не досить гарною для віртуального світу. Вперше Люда показалася на програмі «Говорить Україна», де отримала народний Оскар за найкращу жіночу роль. Ой, яка красуня! Блогерська діяльність Люди досить швидко набирала обертів. Підписників ставало все більше. З'являлися перші рекламодавці, які готові були платити за публікації. Спочатку по 350 гривень, а потім жінка почала заробляти по 20 тисяч на місяць. Це досить вагома сума для молодої мами, розповідає Люда з Голлівуда в одному зі своїх інтерв'ю. Тоді і чоловік Люди змінив своє ставлення до її діяльності. І навіть сам почав придумувати контент на пару з тещею. Ви їх коли змийте хоч раз? Та як я їх помию, як я не нагнувся? Я ж тобі й прошу, побрізай мені ногті. Давайте. Готові? Та готова. Ці веселуни стали справжніми народними улюбленцями. Зараз жінка трохи змінила контент. Почала демонструвати більше свого приватного життя. І вже не ховається за ніякими масками. Її відео стали такими популярними, що їх пародіюють українські зірки. Веду коняку. Вона кусь-кусь-кусь-кусь-кусь. Я її трохи боюсь, бо вона трохи бешена. А ось, власне, і перше джерело цієї геніальної мініатюри. Веду коняку. Кось-кось-кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того, що вона бешена. Це Даша Євтух. Їй 23 роки і родом вона з Полтавщини.
У своєму інстаграмі дівчина має близько 200 тисяч підписників. І назбирала їх Даша не гламурними публікаціями дорогого життя десь на березі океану, а правдою про життя у селі. Доброго дня, з вами Сільські Вісті. І зараз ми будемо з вами брати інтерв'ю у дуже відомих особ, яких настільки відомих, що імена, що, коротше, називати їх не надо. Ось вони пасуться просто на траві. Зараз ми підійдемо і дізнаємося, що вони роблять. Добрий день, Індик. Вони тікають, вони хочуть з нами спілкуватись. Світські новини з індиками, виписання худоби, робота на городі та вже легендарне розпаковування сумки з сільського магазину. Розпаковка. Сьогодні вівторок був хліб. Купила дві хлібини, кирпичика, і купила таке із маком, і купила таке печення. Ось, бачите? І хальви. Даша й уявити не могла, що це так сподобається загалу. Цілеспрямовано ставати блогером дівчина не прагнула, навчалася в місті на технолога. Та й рідні Даші спочатку були проти такого відеоконтенту у соцмережі. Змінили вони свою думку, коли на сторінку блогерки підписалося зараз майже 40 тисяч осіб. Спочатку я була шокована. Мої відео постили відомі люди. Я так розумію, вони їм подобаються. Мабуть, не всі вірили одразу, що це справжня я. Даша не грає роль, не вигадує сценаріїв та не користується фільтрами і масками, що є повною протилежністю інстаграм-трендам. Незмінним залишається тільки одне – хейтери. На початку вони були і у Даші. Блогерка кілька разів навіть хотіла видалити сторінку. Але згодом зрозуміла – всі люди різні, і не кожному вона може подобатися. Тож і далі продовжує знайомити всіх зі своїм життям. У житті їй 28, а от в інстаграмі – 82. Ах, залишили мене з дитиною, попросили посидіти. Оказалося, що я ніц не вмію за дітьми сідувати. Йой, п'ятий раз мені хустину здирає з голови. Стільки енергії має то мале. Це найпопулярніша бабця з майже 200 тисячами підписників – баба Нюся, яку вміло грає львів'янка Вікторія Ільчук. Що ви закінчували? Який театральний, де, чи тут, чи в Києві? А я йому так тоді скажу. Ви знаєте, ви не повірите, я із самородок. Вона і справді самородок. Жінка навчалася на бухгалтера, який з час працювала продавчиною на ринку. Зараз вона у декретній відпустці. Її баба Нюся народилася в електричках. Там Віка підслуховувала розмови літніх пані і подумки занотовувала теми та стиль їхньої мови. А от до створення самого образу підштовхнув карантин. Томлені від негативу підписники хотіли розваги. І саме такі жарти рік тому зустріли на ура. Якщо ми не робитимемо наш контент, то що ж дивитись? Знову російських блогерів, які часто популяризують нецензурну лексику? Каже блогерка. Питання було, як показати на екрані 82-річну бабусю. У цьому віці допоміг одяг, кофта та хустка. А ще спеціальна маска, яку жінка скачала в інтернеті. Я коні замовила на другий тиждень, вже будемо бульбу купали. То ти будеш чи ні? Що не знаю, що... Слухай, давай такого, про самоізоляцію можеш мені не говорити, пів родини. Всі брешуть, що на самоізоляцію, що контактували з тими хворими. Я що, не знаю, що ти не є хворий? Ця мініатюра про картоплю наразі найпопулярніша у блозі баби Нюсі. А все через те, що тема близька і зрозуміла кожному. Саме на цьому Віка і робить акцент у своїх відео. І заздалегідь сценаріїв не пише. Вона імпровізує просто в кадрі. Старання жінки, тобто баби Нюсі, відзначають не тільки підписники лайками та репостами, але й рекламодавці. Віка не приховує. На блозі заробляє. Навіть оформила ФОП, аби вести чесну діяльність.